Країни-члени НАТО повинні активізувати свою допомогу Україні, враховуючи ситуацію на передовій. Так звана Росія продовжує вести бойові дії вздовж лінії фронту, тому союзники мають підтримати Збройні сили України беззаперечно. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перед зустріччю міністрів закордонних справ в штаб-квартирі Альянсу. За його словами, хоча союзники продовжують надавати військову допомогу військам України, українські сили мають відчутну потребу в нарощенні цієї допомоги. Затримка у наданні допомоги може відобразитися на ситуації на передовій. Ми повинні забезпечити надійну і передбачувану безпекову допомогу Україні для тривалої війни, щоб менше покладатися на добровільні внески і більше на зобов'язання НАТО, менше на короткострокові пропозиції і більше на багаторічні зобов'язання. Зазначив генсек НАТО. Ми підтримуємо зусилля України, спрямовані на те, щоб ще більше наблизити її до Альянсу. Україна стане членом НАТО – це питання коли, а не якщо, сказав Столтенберг. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!